Зараз я запрошую до слова народного депутата Сергія Лещенко з Гостин. Представтесь, будь ласка, його. Доброго дня, українці. Сьогодні нетрадиційний брифінг, і він стосується теми, як депутати зловживають своїм статусом в абсолютно непричетних до їхньої сфери діяльності питаннях. До мене в ході депутатського прийому прийшла пані Ольга Балашова, яка присутня тут. Це мати двох неповнолітніх дітей. І історія, яку вона розповіла, вона мене не просто вразила, вона, мені здається, вже переходить будь-які межі, які стосуються депутатського втручання в особисте життя. Отже, сімейна історія пані Ольга там в процесі розлучення, двоє дітей і так далі. В неї є певний диспут зі своїм колишнім чоловіком, але невідомо з якого дива, невідомо чому раптом з'являється народний депутат Володимир Ар'єв, який починає здійснювати не просто тиск, а втручатися в з'ясування відносин між колишнім подружжям, який починає оприлюднювати лікарську таємницю відносно дітей пані Балашової, який починає всюди супроводжувати її колишнього чоловіка, який починає фактично використовувати свої депутатські повноваження для того, щоб вирішити абсолютно приватну історію, яка нічого не має спільного ні з депутатськими обов'язками Ар'єва, ні з його міжнародними представницькими мандатами, ні з тією фракцією, яку він представляє в парламенті і так далі. Отже, що ми маємо на сьогодні? Що сьогодні фактично родина, як я з'ясував в ході свого депутатського прийому від пані Ольги Балашової, потерпає від психологічного тиску, який здійснюється паном Ар'євим, як народним депутатом, для того, щоб задовольнити інтереси його чи то друга, чи то товариша, мені невідомо кого, але людина, яка намагається реалізувати свої права в колишньому подружжі. Це все абсолютно незаконно, і це переходить будь-які моральні межі, оскільки це не справа народного депутата втручатися в такого роду сімейні відносини, а тим більше супроводжувати і здійснювати тиск на органи влади, на органи опіки, перебувати в питаннях свого товариша в районній адміністрації, в школі, в органах опіки, надсилати запити, оприлюднювати лікарську таємницю, поширювати ці інформацію про медичний стан дітей без згоди матері і так далі. В свою чергу, як народний депутат, мною направлені звернення на спікера парламенту пана Парубія, уповноваженому з прав людини, з прав дітей президента України та до Голосіївської поліції. І цю справу ми беремо на свій депутатський контроль, а я даю мікрофон, передаю пані Ольгі Балашовій для того, щоб вона розповіла про свою історію і для того, щоб суспільство знало, чим займаються народні депутати, уповноважені на виконання функцій держави. І щоб через публічний розголос ми покрали край такій незаконній практиці. Дякую за увагу. Доброго дня. Мене звуть Ольга Балашова. В моєму житті є така проблема, я думаю, що не тільки в мене. Ага, так, зробила. В мене є двоє дітей, неповнолітніх, скажімо так. Я їх, вони живуть зі мною, я їх забезпечую сама. Тобто повністю діти на моїй опеці. Але останнім часом, можна на русском, все-таки, да? В останнє время, тобто мой бывший муж привлек вот в частный такой семейный спор народного депутата Ар'єва Владимира, который очень сильно давит морально на меня, на мою семью, на представителей органов власти. Конкретно приходил в органы опеки, в органы Голосеевской администрации, то есть и решения, которые принимаются, уже принимаются не в интересах детей моих, а в интересах депутата, и, скажем так, идет пиар такой вот на детях, на моих, на сегодняшний день. Вот с этим вопросом я обратилась, потому что понимаю, какая ситуация сейчас в стране на сегодняшний день, что идет война, а депутаты занимаются не своей деятельностью, не сидят на заседаниях, а ходят и занимаются частными семейными вопросами, которые, я считаю, вообще не в их юрисдикции, не в их полномочиях. Что еще говорить? Вот. Требую на сегодняшний день, чтобы было пересмотрено решение в интересах моих детей, чтобы органы власти занимались своими вопросами, и действительно люди, которые работают на местах, которые поставлены на эти места, чтобы с детьми и с их эмоциональным состоянием все было в порядке, это все-таки наше будущее, и
чтобы решения принимались в пользу детей, а не так, чтобы приходил депутат и решал какие-то вопросы, которые вообще не в его компетенции, и запугивал органы власти и своим давлением не давал как бы законно принимать решения тем людям, которые на местах работают в этой сфере. Вот. Я вам дякую за информацию. Спасибо большое.